Всім привіт. Як говорять, недовго музика і грала. Думав, оставлю кроликів трошки на плем'я. Та не вийде. Поступив дзвінок зранку. Людина хоче із сусіднього міста. Каже, треба срочно 10 тушок. Хочу тушонку робити сам. Кажу, окей. Щось знайдемо. Тобто те, що лишав на плем'я, щось на продаж, то походу прийдеться все вибивати тепер. Потім дзвонить через хвилин 20, треба ще 4. Буде? Кажу, ну, щось постараюсь знайти. Тому треба йти і 14 тушок гепнути, людина на 2 години має бути. От, хоче забрати. Так, бачите, який ранок тумані ще в нас. Тому, з одної сторони добре, а з другої не очі. Бо малі кролики майже всі. Ну нічого. Я думаю, підростуть скоренько. Вже є там по 2 місяці деякі. Така у нас получилася філеєчка, бачите. Поклеїли ціночки, що це філе. Ну, вона чуть-чуть світліша і не видно кісточки, звичайно, так. А на кісточці вона відрізняється чуть більшими кусочками, я ріжу, щоб не сильно дрібнить. Тому. Ще бачите, не загусла. Зараз ставимо холодильничок і нехай захолоне. Знаєте, тільки що мене одне бентежить, що пішов познімав правила, а тут їх мало. 6, 6, 8, 10. Ну і 2 великих, 12, бо вчора робив 10. Блін, мене всього 20, 22 правила, виходить. Цим тільки буде 8 числа було 2 місяці. Сьогодні у нас 20. Ну, 2,5 є. Ну, щось виберемо, якщо що. Так, ці два йдуть раз. 2, 4. І тут 5, 9, 9. І тут лишилося, вроді би, 6. 6. 15 штук якраз є. Тобто, все, що в мене є, якраз і піде зараз. Так же вже, ходіть. Гляньте, що за монстри. 3700. Йо-моє. Я в шокі просто. 3700. Ти куди вже випригуєш? Ходи. Тебе зважимо. 3. Сики-сики. 3300. Ну, блін, капець. Коротше, вимаємо цю ситуацію, мабуть, ще більше якісь, я в шокі просто з них. Що це вони так? 3500, 3700, 3500. Це Києм взагалі, я щось взагалі в шокі. 21.07, виходить, 21 числа, два дні тому було їм 3 місяці. 3500, 3700. Це, звісно, інтересно. Екземплярчики, сядь. Та ну нафіг. Четвертий такий. Не хочу за шкіру брати, тому беру за вуха, щоб не було синяків. Все. Та ну нафіг, вони всі такі. 3300, 3500, 3600. Ходи на тиші, братик. Я в шокі. Що, погнали? Так, значить, друзяки, дивіться. Оставив одну самочку. От. А тих всіх великих, що й показував, як ви бачите, нема вже. Заселив з двору, забрав отих маленьких, що виселяв. Тут їм поїння краще, не треба бутилки носити. От, по мене там за хати старі клітки були. Тобто їх опять сюди перетягли. От, тут мені проще, всі в купці зато. Так само сюди. Оцих срібляків забрав. Були тут атармони. 6 штук, бачите, їх нема вже. Нема. Заселили оцих, що з двору теж забрали. Жевжиків маленьких. От, тому. Повибивав усе. Стався один крилик, грубо говоря, трьохмісячний оцей самочка. Значить, ще розкажу зараз по ситуації чуть-чуть. От, по кроликах оцих. Як ви бачите,
Вони народжені 8.08. Тобто їм 2,5 місяця від народження. Зараз покажу їхню вагу вам чисто для розуміння, щоб ви розуміли. І чуть розкажу ще про ціну на живу вагу, бо люди там... Сьогодні, наприклад, ситуація була. Людина, грубо говоря, сусіднього села тримає, так поняв, теж кролі, бо я там не цікавлюся, воно мені не треба. От. І хотів купити на плем'я. Дзвонить, чи пише точніше, чи є кролики. Пишу, були, ще не побив. По 3 місяці вага там 3300, 3500, гарні самчики. О, то я ж хотів, кажу, ну, мене багато хто хотів, але ну, те, що люди дзвонять, цікавляться, це одне. Вони не приїжджають і не беруть, наприклад. Хто бере, то той має. Я б'ю кролики, звісно, цих, що мене замовили. Людина прилітає, я ще дай одного не добив. Вже десь він чи проїздом, чи що, я не знаю, як так було. Ну, кажу, зараз хвилину, я вже добиваю одного, вже осталось там розібрати. Давай самчика, 2,5 місяці. От є тут їх пару. Мабуть, 2 самчика і самочка. Ну, я вам кину на вагу, щоб ви зрозуміли їхню вагу. 3,2, 2,5 місяці. Тобто, ну, гарний самчик. Вони тут майже всі такі. Іди сюди, я тебе хочу показати ще. Не один. Тобто 2,5 місяці. 2,870, 2,900. І... Цього ще зважу. Так, заспокойся. Ну, це, мабуть, самочка, я не знаю, бо я якось 2 штучки взяв чисто для інтересу. Це в мене що найбільше лишилось. Той був 3, так, да. Бачите, 2,950. Тобто вага за 3 кілограми у 2,5 місяці. От. Людині рахую, ставлю на вагу, кажу, ну, типу, по 200 гривень продаю я. Літом продавав ще 160. Із весни я продавав 250, да. Кроля було більше на літо, попит менше, бо я чуть дешевше його продавав. Хто хотів, той брав, наприклад, кому треба. Людині покажу, каже, о, нічого собі ти рахуєш по 200, дивись, каже. По 160 то я взяв, бо я ж дзвонив, я ж писав тобі, типу, там, колись, не знаю, літом, місяць-два тому, дивіться, ціни такі. От, хочете беріть, хочете ні. Якщо вам дорого, за 2,5 місяця вага 3,2640 гривень, по 200 гривень, ну, кажу, шукайте дешевше, десь нема питань. Ну, бо я сам продаю по 150, то, типу. Тобто, люди продаються на дешевше, як ми говорили в попередніх відео. Будеш продавати м'ясо по 190, будуть продавати по 180-170, тобі ціну збивають конкуренти, типу. Мало того, знаєте, як воно виходить завжди чомусь? Ну, не знаю, це може у мене так обично. Як би ти там не поводився, тобто людям підказував, розказував. Дійшло до того, знімаю відео, маю ютуб-канал, де продаю кролика людині все розжовую. Розказую, що ота по такій лінії, даю бумажку, треба самочки, будь ласка. Ні, пойдуть в когось іншого, куплять, ті ж у мене ж так само брали. І спарують, навірно, братця страще, возможно, тому що вони ж не стежать за цим. Тобто той взяв по лінії поліка самку, а той самця, і типу, той тому продав потім. Ну, коротше, так його. Вітозі, тобі ціну будуть все одно збивати. Бачите, я продавав літом 160, вони зараз 150 продають. Тобто, про що мова може бути? Буду я продавати 200, да, вони будуть 190-180 живу вагу. Все одно, тобі конкуренцію робить. Не розумію. Людям показав, розказав, навчив. Вплоть до того, є такі, що требують з тебе, там, не знаю, дай самчика спарую. Це таке, ну, обична тема, да? А є такі, що зроби мені корму, бо ж тебе є. Або дай я прийду поріжу у тебе на сінорізці. Ну, люди, якщо ви хочете займатися, то ви повинні купити собі. Воно мені з неба не впало, тому що я його сам добивався, сам стягую по копійці, відложую, чомусь собі економлю сім'ю і купляю. Це відео на майбутнє, тому що, ну, може, хтось стикнеться, то пойме про що. Є такі, що корму зроби, там, то ж ти собі робиш, тобі що важко. Є таким, що попродавав, там, допустимо, то сінорізку, те сє, тобто людям дав контакти, звів, покупляли гранулятори, да? Ну, зараз тобі таку конкуренцію роблять, нездорову.
Не знаю, типу, як хто до цього відноситься, але мені просто странно і дивно. Тому тепер я чуть-чуть розумію тих людей, які давно в королівництві, да? І це роздражає трішки. Тобто, коли ти щось розказуєш, показуєш. Хоча тут що тут скривати? Типу, то ж, ну, це нормальне явище, зараз багато інформації цієї, як тримати і так далі. Але все одно люди от такі палки ніби в колеса кидають. Тобто, той дешевше продає, той каже там, того не бери, наприклад, то ще, ну, тобто, обичні вещі, да? Не знаю. Дивно. Ну, ладно, то таке. Чого страшного, будемо продавати м'ясом. Кому не подобається таке плем'я у 2,5 місяці, да? Хай шукають брат-сестру там хрестять, або їздять, купляють по областях, так як я свого часу так само купляв і стягував. Тому це наука, і потрібно пройти цю практику. І у цій практиці не раз ще спотикнетесь. От, я думаю, ці ж люди просто на будущее все одно ж будуть писати і дзвонити, так само щось питати. Але я бачу, що треба інформації мінімум давати. Оце так. Шукайте в інтернеті, там, де я шукав. Щось цікавить, є відео мої, там, може щось знайдете корисне, будь ласка. А так, не знаю. Так що кому сподобалось відео, ставимо Лукас. Всім пока.